Адам спізнав Єву, свою жінку, вона зачала і породила Каїна, та й сказала: «Я придбала людину з Господньої ласки». Потім вродила також його брата Авеля. Авель був вівчар, а Каїн порав землю. По якомусь часі Каїн приніс Господеві жертву з плодів ріллі, та й Авель приніс жертву з первістків свого дрібного скоту, і то з найгладкіших. І споглянув Господь на Авеля і на його жертву, на Каїна ж і на його жертву не споглянув. Розсердився Каїн вельми і похмурнів, і сказав Господь до Каїна: «Чого ти розсердився? Чого похмурнів? Коли чиниш добре, будь погідний, а коли ні, гріх на порозі чигає. Він і так вже оволодів тобою, але мусиш над ним панувати». І сказав Каїн до Авеля, свого брата: «Ходімо но в поле». І коли вони були в полі, Каїн напав на Авеля, свого брата, і убив його. Тоді Господь сказав до Каїна: «Де Авель, брат твій?» Той відповів: «Не знаю, хіба я сторож брата мого?» А Господь промовив: «Що ти вчинив? Ось голос крови брата твого кличе до мене з землі. Тепер же проклятий ти від землі, що відкрила свої уста, щоб прийняти кров брата твого з твоєї руки. Коли оброблятимеш землю, вона вже більше не дасть тобі свого врожаю. Втікачем і волоцюгою будеш ти на землі». І сказав Каїн до Господа: «Кара гріха мого занадто велика, щоб її винести. Проганяєш оце мене сьогодні з цієї землі, і від лиця твого мушу ховатись, і втікачем та волоцюгою маю бути на землі. І перший, хто мене зустріне, вб'є мене». Тоді Господь сказав до нього: «Якщо хтось уб'є Каїна, то зазнає помсти всемеру». Та й поклав Господь на Каїні знак, щоб не вбивав його той, хто зустріне його. І відійшов Каїн від лиця Господа і оселився в краю Нод, на схід від Едему. Каїн спізнав свою жінку, і вона зачала і вродила Еноха. Він збудував також місто і назвав це місто іменем свого сина Енох. В Еноха ж народився Ірад. Ірад породив Мегуяєла, Мегуяєл породив Матусаїла. Матусаїл породив Ламеха, Ламех узяв собі дві жінки. Одній було ім'я Ада, а ім'я другій – Цілла. Ада породила Явала, він був батько тих, що живуть у шатрах і випасають худобу. Ім'я брата його – Ювал. Цей був батьком усіх гуслярів та дударів. Ціла ж і собі породила Тувал Каїна, що кував з міді і заліза всяке знаряддя. Сестра Тувал Каїна була Наама. Ламех сказав своїм жінкам: «Аддо і Ціллу, слухайте мій голос. Жінки Ламехові, зважайте на моє слово, бо я забив чоловіка за мою рану, а дитя у відплату за синяк. Як за Каїна було всемеро помства, то за Ламеха 77 разів». Тоді Адам знову спізнав свою жінку, і вона вродила сина і назвала його Сет, бо, мовляв, «Бог дав мені другого нащадка замість Авеля, що його вбив був Каїн». У Сета теж народився син, і він дав йому ім'я Енос. І тоді почали закликати ім'я Господнє. Цей текст, він є найдавнішим першим свідоцтвом про те, як людина вбиває людину. Як рідний старший брат Каїн вбиває свого молодшого брата, яким би він мав опікуватися, про якого він би мав дбати, власне, Авеля. І чим цікавий цей текст? На перший погляд він виглядає досить простим, досить звичайною розповіддю, але він містить дуже багато важливих ключових ідей. Найперше, увесь конфлікт починається з того, що Бог не вибирає жертву Каїна. І навпаки вибирає жертву Авеля, який до неї, до своєї жертви, поставився дуже відповідально. Він відібрав, він вибрав для жертви найкраще. Після цього Каїн, замість того, щоб переосмислити своє ставлення до жертви, до Бога, він робить неправильний умовивід, він вирішує, що найбільшою його проблемою є Авель. Що якщо усунути цю проблему, вбити свого брата, знищити його, тоді проблема зникне. Тоді між ним і Богом знову відновиться цей зв'язок. І більше того, Бог, бачачи ці думки Каїна,
І розуміючи небезпеку, він не попереджає Авеля, але зговорить, намагається змінити хід думок власне Каїна. І звертається до нього з дуже цікавим запитанням. Каже, чого ти розсердився, чому спохмурнів, чому ти змінився по-іншому? І що цікаво, що відповіді Господь не почув від Каїна. Тобто так виглядає, що Бог говорить монолог. Він звертається до Каїна, який не готовий чути. Він вже в голові в себе складає певний план. І більше того, він цей план дуже чітко, послідовно втілює. Він бере свого брата, виводить його в поле, що дуже важливо, тобто далеко від людських помешкань, від своєї сім'ї, щоб ніхто не врятував, так би мовити, не допоміг Авелю, і там його вбиває. І те, що стається, Господь одразу реагує. Читачів є запитання, чому Бог не рятує Авеля, чому він його не захищає. Але Бог немовби вірить Каїну, що той до останньої хвилини поміняє свою думку, що він зможе побачити хибність своїх умовиводів і не знищувати брата, рідного брата, його життя. І вже коли це стається, тоді Господь запитує, де Авель, брат твій? Це запитання свого часу лунало і до Адама і Єви, коли вони згрішили в Едемському саду. Господь до них каже, де ви є? Так само і тут. Господь не питається про те, де вони знаходяться фізично, а про те, що трапилося і де зараз перебуває, немовби, їхнє серце. І в цьому тексті далі, з 10-го вірша і далі, відбувається такий невеликий суд. Бо Господь тепер починає чітко виявляти, називати, що ж сталося. Він говорить, що те, що вчинив цей брат, старший брат Каїн, який був землеробом, і тепер оця його земля, вона є занечищена цією кров'ю. Кров пролита, вона тепер не дозволяє, не буде родити і не буде давати Каїну ті плоди, які вона давала йому перед тим. І що цікаво, що в цьому всьому діалозі не чути голосу покаяння. Каїн не готовий помінятися, але він готовий в Бога вимагати певного захисту. Тому що він каже, що ця кара, яку на нього кладе Бог, оце вигнання, оте, що всі будуть знати, що він вбивця, воно може потягнути відповідну кару і на нього. Він просить про захист. І знову ж таки, таке враження, що не зрозумів, не усвідомив, що ж насправді трапилось. І що цікаво, що Бог справді ставить на ньому цей знак. Певний знак, який його вирізняє серед інших людей, і інші не мали би його вбити. І ця доля Каїна, вона є долею кожного вбивці, кожного того, хто піднімає руку на невинну жертву. Це кров, яка буде промовляти, яка буде наздоганяти, буде кричати землі, вона не дозволить йому спокійно будь-де зупинитися. Тому що той, хто піднімає руку на невинного, він вже чинить засуд самого себе. І тому, в принципі, Каїн втікає, і як говорить далі нам книга «Буття» в 4 главі, що з його роду, з його, скажімо, племені виходять ті, хто будуть виготовляти зброю, виготовляти різні засоби, різні знаряддя. І таким чином цей рід каїнітів продовжує своє існування. Продовжуємо і далі молитися за тих, хто піднімає руку на свого їх ближніх, за тих, хто знищені, щоб Господь промовив до них, а найперше, щоб захистив всіх тих, хто є невинні, хто змушений захищатися, і тих, хто підтримує нашу Україну сьогодні.